Привіт, чемпіони! Доброго здоров'ячка! Сьогодні в нас позапланово-планова трансляція. Маю зразу для вас такий вступний момент. Зараз я напишу, як називається трансляція, щоб всі, хто прийшов сюди, знали, в принципі, на що ми з вами орієнтуємось. Тема така цікава. Як побачити прес? Без гвалтування системи. Без гвалтування. Як я там назвав би? Блін. Без гвалтування сили волі. Привіт-привіт, чемпіони, всім помахаю зараз. Так, радий всіх бачити. Без гвалтування сили волі. Я ж меркантильний, проводжу лише трансляції для того, щоб вам щось продати. От такі деколи бувають заявки. Ну, стараюсь, бачите. Будь-яка діяльність, вона в даному випадку, якщо не робиться від серця, завідчувається. Значить, доля правди можливо є. Так, ну що ж. Як побачити свій прес без гвалтування сили волі? Скажу так. Нещодавно я запускав рекламу для одного з курсів. Онлайн-курсу, який буду запроваджувати, чисто тестова реклама у Фейсбуці, так поділюся з вами такою лайфхаківською інформацією. Тема бомба. Реально побачити прес до літа з індексом тіла 24. Мені би важливо побачити не сам індекс тіла, тому що якщо прорахунок проходить по індексу, краще сказати вісцеральний жир, ріст вага, ну і в принципі, якщо є талія вища, ніж попка, оце тоді я можу більш-менш детально подивитися, тому що індекс тіла з ним можна бавити. Наприклад, в мене там, коли була м'язева маса приблизно, ну, допустимо, так, якщо м'язовий корсет по різних вагах, він по-різному, так, якщо, наприклад, брати 80%, коли рахуються всі м'язи, якщо рахувати лише скелетні, то там 60. Тобто, при такому індексу він не буде показувати коректно. Тому я думаю, що варто мені написати ці дані, я тоді вам допоможу. Дивіться, чемпіони, значить, запускаю я рекламу в Фейсбуці, там фоточка з пресом, ну, людей, знаєте, злить, коли ти кидаєш фото з пресом, а там його дружина збоку сидить, дивиться з ним в Фейсбук. Дивиться якийсь пацан з пресом такий, пропонує якийсь курс, а він лежить такий жирненький, в нього боки торчуть, він заїдає вже останні чіпс, і тут в нього така реклама потрапляє, звісно, він буде якось критикувати. І тут багато, знаєте, я дивлюся, чувак пише, дуже велика кількість ще минулих реклам, коли я запускав, пишуть мені таку штуку. На стройку треба йти, там прес буде зразу. І я от запитав кожного, і не хочу вам брехати, запитав реально кожну людину, яка це написала, типу, покажіть прес, ну, ви якщо ж знаєте, як це робиться, чому ви цей пресу ще не маєте? Дивишся на аватарки цих людей, вони реально жирні, вони не мають ні пресу, навіть ні м'язевого корсету. Тобто, завжди є люди, які, в принципі, десь неадекватно можуть нас оцінювати. Тому, якщо тебе на твоєму шляху критикують, просто подивись на них, подивись, як вони виглядають. Вони, в принципі, просто кричать на себе от такими хейтерськими коментарями. Жоден бодібілдер, жодна атлетична людина, яка хоча б раз була в фітнес-моделінгу, яка хоча б раз дивилася на естетику тіла, нічого мені не написала. Але жирних людей, хейтерів, знаєте скільки? Вони мені пишуть і пишуть і пишуть. І, в принципі, я деколи починаю з того ржати, деколи кидаю коментарі, деколи пощу, але я стараюсь не рухати, щоб воно не смерділо, знаєте. Тому так, якщо вас хтось не любить, хтось критикує, будь ласка, ігноруйте їх, тому що ви, значить, кращі за них, і ви їх злете. Десь так. Ті, хто впитують інформацію, ті, хто черпають інформацію, вони будуть рости разом з тою людиною. Але ті люди, які закриті, вони будуть, на жаль, потрапляти в пастку. Чемпіони, привіт, скажіть, будь ласка, сердечко понацикуйте, чи мене добре чути? Потискайте, будь ласка, сердечко. От вам дуже просто це зробити, а мені буде фідбек зворотній, як я буду себе бачити, себе чути. Чи буде нормально, чи дуже нормально. Так. Сьогодні будемо говорити, як побачити цей прес. Багато людей, коли я запитую, яка ваша ціль, коли вони приходять в клуб сексуальних тіл, вони кажуть, ну, знаєте, я хочу схуднути. Я кажу, це правда, ви просто хочете схуднути і бути таким худим, як 20% населення планети Земля. Він такий, ну, знаєте, я взагалі-то хочу побачити там свій прес, стати естетичним. Тобто в них є прихований такий фундамент, про який вони не хочуть нікому говорити. І от сьогодні ми будемо з вами говорити, як зробити так, щоб ваш прес зробити без голоду. Вчора спілкувався з ним, з маркетологів, він мені каже, Ростик, навіщо ти говориш людям, що ти зробиш це без голоду? Який прикол?
Тобто, навіщо ти це говориш? Я кажу, бо я це роблю без голоду. Всі мої учасники клубу це роблять без голоду. Відповідно, сила волі не страждає. Відповідно, конфлікти в сім'ї там, чи на фоні друзів, чи ще з кимось, через те, що ти голодаєш, вони не будуть теж страждати. Навпаки, ти будеш відчувати легкість, оновлення, оздоровлення. Він каже, ну, дивись, мене би це не взяло. Я кажу, Вася, добре, ти колись прес свій бачив? Ні. Я кажу, от уяви собі, що ти зараз хочеш побачити свій прес, і тобі треба буде голодувати. Ти захочеш це робити? Ні. Я кажу, ось ти, значить, будеш що робити? І ти доростика, який може тобі допомогти без голоду. Правильно? Правильно. І на тому тема наша закрилась, тому я думаю, що побачити прес без голоду ми сьогодні будемо розглядати максимально детально. Готуйте ваші запитання, а я з тим часом відповім на топ-запитання від Івана, яке до мене прийшло сьогодні. Ростику пише, значить, о, Ігоре, привіт. Доброго здоровечка. Це, до речі, дальнобійник з клубу сексуальних тіл нещодавно вступив до нас. Був біля мене недавно тут, біля Іспанії, тепер вже біля Франції, якщо не помиляюсь. Чи були ви сьогодні в магазині, Ігоре? Закупили всі продукти, які у вас прописані? Так, давайте зараз розпочнемо. Ростик, чому травоїдні мають кишківник довший, чим м'ясоїдні? Чи не думаєш, що в тому є якесь золоте зерно? Я слідкую дуже велику кількість часу зараз за вегетаріанцями, за сироїдами. І буду з вами чесний. Сьогодні буде в нас такий лайфхак, класна новина. Скажу вам те, що я нікому ще не говорив, але скажу це в кінці трансляції. Зараз собі запишу. Ті, хто додивиться потім трансляцію до кінця, вони будуть цю інформацію мати готову. Це дуже класний лайфхак. О, Ігоре, чудово, закупилися. Чи знайшли шоколад 95%, Ігоре? Треба його їсти для того, щоб допомагати собі. Я заставляю людей їсти шоколад. Ой-ой-ой. Добре, і тут, значить, я дивлюся з великою кількістю. Одне запитання Івана зараз відповім. Він питає, чому кишківник травоїдних довгий, а чому кишківник, наприклад, м'ясоїдних короткий? І це дуже-дуже-дуже класна тема для того, щоб ми зараз з вами абсорбували потрошки досягнення вашого пресу. Кишківник – це, щоб ви розуміли, абсорбація корисних речовин, які ми з вами сприймаємо. Ми їмо, і воно там потім потрішки-потрішки абсорбовується. І багато от людей, якраз, які перейшли на сироїдство, на вегетаріанство, які торкаються максимально теми свіжих продуктів, тобто, ну, знаєте, я також знаю багато типу людей, які кажуть, я сироїд, але вони збоку підкурюють свою марихуану. Ну, не називаєш їх дуже щасливими людьми, якщо вони шукають в наркотичних засобах якесь задоволення. Тому я думаю, що ми зараз вам будемо говорити про те, от ті сироїди і ті вегетаріанці, які є для нас зразками. Тобто, як вони позиціонують оце, що в нас є довгий кишківник, а в м'ясоїдних короткий. Дуже просто. Дивіться, м'ясо, воно само по собі не має стабільної функції. Абсорбація через наш кишківник проходить дуже повільно м'ясних продуктів. І коли мені пишуть деякі люди, знаєш, Ростик, а скільки мені треба протеїну на кілограм своєї ваги? Я деколи починаю сміятись, тому що, ну, насправді, люди здаються питання серйозно. Вони дивляться блогерів, які їм кажуть, ти їж грам, ти їж 2 грами. Але цей блогер, я сумніваюся, що залазив до них в кишківник, або робив, наприклад, якусь там аналітику їхнього кишківника, можливо, він якось їх кал щупав. Я не знаю, яким чином він їм говорить, скільки вони мають їсти протеїну, так? Але всі рекомендують певну кількість протеїну. От саме для дівчат стільки протеїну, для хлопців стільки протеїну. А хто буде говорити про індекс абсорбації, наприклад, амінокислот? Є такий індекс, він називається, зараз вам скажу, SDAA. Якщо я не помиляюся, це індекс абсорбації амінокислот. І щоб ви розуміли, багато людей рахують рис. Наприклад, візьмемо рис бурий, та, там приблизно 7,9-8 грам на 100 грам протеїну, написано на упаковочці, тобто там пише нутриціологія, нутриціон, елементи, 7,9 грам на 100 грам. І виявляється, що ці всі амінокислоти не будуть заабсорбовані. По-перше, там немає повного складу амінокислот. Всі ми знаємо, що амінокислоти незамінимі, замінимі присутні. І от повний склад, який, наприклад, нам говорять, що є в м'ясі, так, там 21. І ми з вами, коли їмо, наприклад, цей рис, абсорбація рису, там саме протеїну з рису, буде приблизно 40%. При тому, що там немає ще всіх амінокислот. Виявляється, що нас з вами обманюють. Люди, які нам чітко, тверезо кажуть, блогери там, деколи, знаєте, дивлюся на блогера, він пише, вправи для того, щоб спалити твої боки. Щоб спалити твої боки, вправа найкраща – це ліпосакція в боках.
Оце вправа, знаєте, коли вони показують для того, щоб привернути вашу увагу, щоб вас до себе перетягнути, якусь вашу активність взяти, та? Щоб зацікавити вас в свій блог. Я думаю, що це їхня справа, звісно, але це трішки нечесно. Тому що такого, як локального жирозпалення, скільки вже не проводилось досліджень з 1910-20 року, коли якраз запустився процес гормонів і нейромедіаторів, максимально таких досліджень, не було жодного виявленого локального жирозпалення, крім того, що приводиться там тригліцерид в циклі Кребса, він може засосатись там, коли ви сильно маєте активність. І то дуже-дуже з підозрою. Давайте тепер я так трішки зафундаментую те, що сказав, бо я деколи реально вилажу з тої інформації, мене деколи викидає з неї, я хочу вам все більше дати, знаєте, і потім мені каже мій маркетолог Вася, каже, ти, Росте, куди ти ганяєш? Я взагалі, я за тобою не встигаю, я записую, я не встигаю. Тому я буду з вами, якщо я десь пішов трішки вперед там, чи не договорив щось, ви мене зупиняєте і кажіть, Ростик, дивись, зупинись, будь ласка. Розкажи все, як є, отут ти пропустив цю тему. Так от, значить, давайте так. Почалося запитання саме Івана. Кишківник, чому в травоїдних він довший, а в м'ясоїдів він коротший? Чисто те, що є доведено, чисто на дослідженнях, для вас спеціальну вижимку досліджень взяв, коли, наприклад, вивчали, саме археологи, до речі, теж вивчають це питання дуже активно. От в нас з вами зуби, тобто якщо взяти клики, клики для чого використовуються? Та? Наприклад, в лева, ну зрозуміло, коли він до вас усміхається, якби не сильно хочеш ним привітатись, хочеш якось так трішки втікнути. Та? Ось, відповідно, в лева якраз от цей кишківник, він є короткий. А в нас він є довгий. Відповідно, в нас відрізняються також зуби. Люди, які їдять м'ясо, люди, які їдять, наприклад, фрутиянці, тобто вони мають різну мікробіоту, мікрофлору. Тобто Бог настільки все ідеально придумав, що, наприклад, дуже коротко протравлюється м'ясо в левів і виходить. Тобто воно не затримується. А в нас, в нашому кишківнику, як правило, якраз воно і може проводити цей, знаєте, як кажуть, білки гниють, вуглеводи бродять. Ось таким чином, коли довгий кишківник, коли забивається щось, коли, наприклад, дуже маленька кількість клітковини, ми відчуваємо дуже великий дискомфорт. Велика кількість, наприклад, м'яса, там, смердючий кал і тому подібні штуки. Це будемо говорити серйозно, тут, я думаю, всі люди серйозні. Привіт зі Львова, так. Тобто, ви маєте розуміти, що у вас є нехватка клітковини. В даному випадку люди, які їдять багато клітковини, їдять м'ясо, вони ще якось виходять з групи ризику. І про який ризик йде мова, так? Абсорбація протеїну, коли йде маленька кількість клітковини, в нашому кишківнику дуже занижена. Оскільки, як ми їмо м'ясо? Ми ж не їмо м'ясо, правильно, відваримо курочку і кожного дня її їмо. Тобто це ж буде несмачно. Нам треба дати олійки, нам треба її прожарити, нам треба зробити скоринку, щоб вона нам смачно заходила. Відповідно, цей жир, він теж має свою функцію. Тобто, в нас є такий жовчний міхур, який виділяє жовч. Відповідно, це один з таких, я б не хотів з ним стикнутися, доторкатись до нього, да? Таких, ну, досить агресивних, на мій погляд, рідин в організмі після того, як шлунковий сік, наприклад, візьмемо. І виходить, що він бореться з тим жиром, потім має бути абсорбація саме протеїну. Абсорбація протеїну проходить не просто так. І люди, які вживають багато м'яса без клітковини, вони що отримують? Вони ще зменшують кількість виробітку серотоніну, гормону щастя. Тобто, давайте так, лев, який їсть, він швидко з'їв, швидко випустив, та? В ньому треба постійно шукати енергію. З нашої сторони ми можемо забезпечувати себе трішки довше, наприклад, 24-48 годин. Дехто каже, я з'їв м'ясо, завтра я, наприклад, вже його не буду мати в собі. Ні, це помилка. Ті люди, які їдять мало клітковини, в них немає такої швидкої абсорбації. Тобто, на вихід це буде йти приблизно 42-44 години, залежно від кишківника і залежно від кількості клітковини. Тобто, яка, на мій погляд, різниця в людях, які їдять велику кількість м'яса, жареного, так, і тому подібних штук, і ті люди, які все-таки піклуються про своє здоров'я, наприклад, як іспанці. Я вже приблизно 3 роки живу в Іспанії, і іспанці люблять дуже велику кількість овочів. Тобто, коли до мене вони приходять на нутриціологію, для них нема здивування, що ми будемо бавитись овочами, зеленолистовими, так. І вони мають більше щастя, вони більше усміхнені, вони більше почувають себе комфортно. І ці вегетаріанці, сироїди, які їдять велику кількість клітковини, які допомагають своєму кишківнику, вони теж є щасливіші. Виходить так, що секрет щастя навіть є в нашому кишківнику. Тобто Бог настільки все придумав, що якщо ми з вами їмо м'ясо, воно не може все абсорбуватись апріорі. Тому ми забуваємо про якийсь грамаж м'яса на ваше тіло. Якщо ми даємо клітковину, ми допомагаємо нашому кишківнику робити нас щасливішими. Тому що серотонін,
гормон щастя виробляється саме в кишківнику. Чемпіони, пам'ятаєте про це? Дехто каже, що до чоловіка типу, можна достукатись там, до його серця через їжу, та, через щось ароматне, смачне, солодке. Ну, ви достукаєтесь на 30 хвилин. Далі він буде в депресії, тому що йому буде трішки некомфортно. От представте собі, згадайте ситуацію, коли ви брали собі і їли все, що ви хотіли. От, наприклад, один день. Скільки людей я не запитував, вони казали, знаєш, можливо, було якесь щастя, але воно було спочатку. Я поїла, я відчув реально кайф. Я відчув наповнення там, на 30 хвилин, на 15 хвилин. За рахунок чого це відбувається? Наш організм, настільки прикольний, складний організм, він не хоче, щоб ми напружувались для того, щоб знайти їжу. Йому буде все рівно, що ви будете їсти. Які солодощі, йому все рівно, що ви будете їсти якусь клітку вино, йому буде все рівно, головне, щоб це потрапило в організм і щоб це було просто. Тобто, щоб він з того витягнув енергію і затратив на це менше енергії. Виходить так, що коли ми бачимо перед собою їжу, вона ще задіює наші смакові рецептори вже нюхом, тобто ми нюхаємо, нам їжа подобається, ми тоді ставимо її в рот, рецептори задовільняються. Тобто, ми виходить так, отримуємо винагороду. Є такий в нашому мозку центр винагороди. Це виділення гормону дофаміну. Цей гормон, який шукають наркомани, цей гормон, який просто хочуть торкатися всі. І там вони кажуть, чим більше дофаміну, тим краще. Ось, виходить так, що ми потрапляємо в пастку. Але потім організм, коли розуміє, з чим він стикається, він розуміє, з яким лайном він стикнувся. Тобто, якщо він з'їв якийсь гамбургер, та, наприклад, з глютаматом натрію, і печінка починає брати на себе цю атаку, і організму вже не так весело. Дофамін то розсіюється 15 хвилин, потім виходить його виведення. Але починається веселий прогрес, веселе щастя, як то кажуть. Ви, якщо не з'їли багато клітковини, а з гамбургерами, там, солодощами чи ще чимось, ви його не з'їсте, у вас піднімається глюкоза, робиться гіперглікемія. Відповідно, інсулін має справитись з тим всім, він справляється, ваш цукор падає до гіпоглікемії, і ви тоді кажете, опа, я знов хочу їсти. Шлунок починає пустіти, коли шлунок зжимається, стінки шлунку що роблять? Виділяють гормон. Не пам'ятаю, як він називається, гастрин чи як. Факт в тому, що цей гормон продукує теж, каже організму, нашому мозку, ей, цей чоловік не хоче їсти. Якщо він зараз не з'їсть впродовж 2-3 годин, на виході ми не будемо мати нормальної їжі потім, не будемо мати енергії. Давай йому якусь інформацію, щоб він шукав їжу. І ви починаєте хаотично, знову через півгодини, годину, там, півтора години після того, як ви з'їли там багато солодкого, соусів, цукерок, кока-коли, пепсі-коли, гарячого чаю, солодкого, ви починаєте шукати їжу. І це проблема. І це проблема якраз, яка в Америці дуже сильно підняла рівень продаж. Знаєте, от раніше я дивився таке телешоу, де казали, ми раніше продавали типу, клієнтам, пропонували 250 мл кока-коли. Але тепер до великої порції ми їм пропонуємо 2 літри. Уявіть собі, що людина, наприклад, за 10 років, в неї що кишківник збільшився, чи шлунок, тобто вона почала більше абсорбувати. Відповідно, ця вся залежність формується на рівні наших гормонів. І тепер, до чого я це все веду? Дослідження, яке от проводилось, це запитання Іван, я ще трішки розгорну, і далі я відповідаю на ваші запитання, чемпіони, ті, хто прийшов на трансляцію. Дослідження, які проводились. Коли ви їсте до того, як з'їли солодке, якусь клітковину, по, наприклад, глікемічному індексу дуже високому, дуже низькому, вибачте, наприклад, капуста, там вона взагалі внизу-внизу. Та качана капуста, сира, ви її їсте, уявіть собі, так? Ви закинулись капусту і далі з'їли щось солодке. Або разом з капустою це їсте. Абсорбація цього солодкого буде сповільнена набагато. Тобто пошкодження для організму буде набагато меншим. Але ви не отримуєте такого сплеску дофаміну, як би ви отримали, коли з'їли саме печеньку. Відповідно, людей це не сильно влаштовує. Тобто, наслідки не завжди нас влаштовують, але перший ефект, який ми отримуємо, дофамінова винагорода, ми якраз хочемо це іще, іще, іще. Тому так, я думаю, що наш шлунок і кишківник, тобто наш взагалі тракт, кишка в нас виходить десь 7 метрів, туди потрібно запускати все-таки багато клітковини для того, щоб цей процес не зупинявся. Тому що, як ви знаєте, м'ясо абсорбовується, залежно яке, так, як кажуть іспанці, депенде. Одне абсорбовується на 99%, друге, якщо це, наприклад, свинина, може абсорбуватись на 70%. Без клітковини не буде гарного формування гормону серотоніну. Ви не будете відчувати насолоди, що б ви не робили. Тому я, наприклад, Іване, бачу це, що
Божих планах, коли він придумав, наприклад, короткий, такий як в левів, так, кишківник, це щоб не застоювалось м'ясо, щоб воно не почало гнити, щоб воно не почало давати свої побічні ефекти. Тому що ви самі знаєте, як м'ясо, коли зіпсується, воно починає неприємно пахнути. Та уявіть собі, що ви без клітковини, постійно їсте м'ясо, ви типу круті, у вас є барбекю, але самопочуття, ну просто лайнове. Тому так, бавтесь, будь ласка, з тим. Іване, я сподіваюся, що відповів на ваше запитання. Дивіться, в нас було запитання в чаті від Олега. Наскільки любов до сала і вареників може завантажити побачити свій прес нам, українцям? Ні, наскільки, чемпіони. В нас є, можливо, сьогодні прийде, долучиться пан Микола, і в нас є пан Микола Другий. Два Миколи. Микола Піг і Микола Телега. Не знаю, якщо будете тут, ви... Це справжні українці. Це справжні українці, які просто обожнюють вареники. Проблема зараз, знаєте, яка в них постала? Раніше вони казали, що вони не можуть без цього жити. Тепер вони кажуть, що їм не сильно хочеться їх їсти. Коли вони зараз зі мною приблизно, ну, Микола Піг десь приблизно 2 місяці, ми вже з ним просушилися до пресу. Майже. Тобто вже майже видно прес, ви бачили результати до та після. Ми зараз йдемо на самому важкому періоді. І він каже... Тобто він схуд приблизно 14 кілограм за 2 місяці. Класно, супер, мені сподобалось. І я кажу, добре, ви читміли використовуєте? От, наприклад, пироги ви дуже любите. Він каже, ну, Ростик, я тут зараз... О, Микола, розкажіть, будь ласка, як от... Бачите, Микола тут. Давайте тоді зразу Микола нам скаже про вареники. Як ви відноситесь до вареників? Як зараз вареники? Як були раніше? Чи вам подобаються вони, чи не подобаються настільки? От скажіть, будь ласка, щоб це було від першої людини, яка зараз в клубі сексуальних тіл. Буду дуже вдячний. А, наприклад, на рахунок сала. Я не знаю, чи Микола любить сало чи ні, я скажу вам про сало. Саме по собі це концентрат жиру. Да? Ми його любимо, кажуть, сало нас зігріває, сало робить сильнішими. Ну, сало взагалі як чудодійний еліксир, правильно. Але ж ми не їмо сало, давайте будемо чесні, без солі, правильно. Ну, не знаю, може хтось їсть, але це, напевно, люди, які люблять над собою знущатись. Ось, сало ми їмо з сіллю. Ну, в принципі, тоді дуже смачно. Взагалі такий парадокс, наш організм не може приймати сам жир. Ви скажете, ну як не може, я ж їм багато жирного там в комбінації з чимось. Наприклад, ви їсте жирну їжу, правильно? Так, але коли ви їсте, наприклад, просто саме сало, наприклад, без солі, та? Уявіть собі, що ви п'єте пальмову олію, та? Або їсте його ложкою. Не дуже хочеться. Наприклад, масло без солі, ви колись пробували масло без солі? Я думаю, що ні. Я думаю, що не сильно сприймається. Дивіться, Микола відповів, подобались і подобається. Супер. А саме від відчуття, саме от, Микола, коли ви після того, як зачітмілили, що це ви говорили тоді про піцу. Скажіть, будь ласка, ви чітмілились, я пам'ятаю, і пирогами, і піцею. І щось вам не зайшло. Напишіть, будь ласка, що саме. Що краще вживати після сну? Стакан води, а потім білок чи вуглеводи? Дивіться, вживати після сну, в нас всі учасники клубу вживають воду. Це саме першу чергу, але потім вже йде прорахунок залежно від учасника. Люди, які мають проблеми з щитовидною залозою, вони, як правило, ну, оперовано, наприклад, гіпофункцію, так, вони максимально вживають, якщо клітковину, то перероблену. Наприклад, тверда клітковина, там, крестоцвітні, та, наприклад, візьмемо капустяні продукти. Вони не можуть вживати їх повноцінно, так як ми з вами. Їм доводиться її робити в іншій функції. Тобто, ну, брокколі це саме варять просто дуже довше, капусту, якщо їдять, то квашену, промиту від солі. Тобто, такі штучки треба робити. А вуглеводи я б рекомендував все-таки перенести після того, як зробити білкове завантаження. Тобто, більшість учасників мають білково-жирове клітковинне завантаження, щоб шлунок отримав повне наповнення. Тобто, щоб шлунок сказав... як себе почуває, щоб ви відчували енергію. Дивіться, зразу відповім ще для учасника Олега. Учасник Олег, до речі, це не учасник, вибачте. Олег слідкує за сторінкою у Фейсбуці. І він сам схуднув, якщо не помиляюсь. Ми з ним були, спілкувалися в одному пості рекламному. Він казав, що щось він був написав, я казав, ну давайте це наразі слова, так? І він оправдав свої слова, він зараз вже скинув, він зараз шукає свій крок до пресу. Тобто, Олег, ви можете отримати свій прес із пирогами, так як робиться Микола. Микола їсть, йому подобаються пироги, сало він не любить, з піцу я не знаю, Микола, чи ви їли піцу чи ні. Читміл, наприклад, такі як от не пироги, а там шлакоблоки всякі там... Макдональдс, Бургер Кінги оці, чи тягне вас до цього? Тобто з тим харчонням, яке на сьогоднішній день у вас є по нутриціології. Усе зайшло просто в непривично малій дозі.
Зрозумів. Чудово. Добре, Микола, дякую вам за вашу відповідь. Так, давайте тоді буду ще відповідати на одне запитання. Ви мені напишіть ваші запитаннячка, будь ласка, зразу сюди. Я обов'язково на них відповім. Піца і вареники. Чудово. Микола, ви молодець. Тобто ви можете надихатися результатами Миколи, тому що багатьох людей він справді надихає, своїх друзів, від нього вже звернулися двоє друзів, які кажуть: «Микола, як ти так худнеш без голоду?» І от Микола Телега і ще один учасник, з яким ми ще не співпрацюємо, можливо, будемо співпрацювати, буду допомагати. На бургери не тягне. Уявіть собі, людей в клубі сексуальних тіл не тягне на бургери. Багато в це не вірить, але ось ви маєте свіжий доказ. Микола говорить правду. Це справді не хочеться. Білок зранку у вигляді сироватного протеїну чи у вигляді інших продуктів. Дивіться, я б взагалі на вашому місці виключив молочку. Ну, навіщо ви це робите? Що таке молоко, та? Уявіть собі, що ви, наприклад, от жінки, які родили дітей, в них є молоко і в них є зайве молоко. Відповідно, щоб не було мастіту, ті, хто вже мали колись таку ситуацію, ви знаєте, що це таке. Ви можете давати, наприклад, ваше молоко мишам. Уявляєте собі, що корова, вона готує це молоко, насичене протеїном для телятка, яке буде виростати в 10 разів швидше за нашу маленьку дитину, тобто людську. І вона не розрахована для того, щоб давати молоко нам. І що відбувається, коли такий високий концентрат протеїну ми отримуємо? Тобто, знову ж таки, я думаю, що міф про високий концентрат протеїну до нас тягнеться з фабрик, які працюють дуже довго, які працюють з виробиткою протеїну, БЦА, секундочку, я відкрию, мене позакривало. Так, щоб було виднося. Які працюють з протеїном, вони пускають міф. Типу, нам потрібна велика кількість протеїну, значить ми забезпечимо вас тим протеїном. Але ж наш організм, він то має хорошу абсорбацію, але він може розібратися також з протеїном, який є в овочах, який є в фруктах, продуктах. Наприклад, якщо з'їсти великий концентрат, наприклад, великої кількості продуктів, його абсорбація буде довше. Наприклад, клітковина, в якій є запутані ланцюжки амінокислот, протеїн, ну, тобто це розбитий протеїн, розщеплений, він буде абсорбовуватись потрішки. Тобто наш кишківник, то що задавав питання Іван, буде потрішки робити абсорбацію, впитувати цей протеїн. Тобто виходить так, що ми будемо потрішки його засвоювати. Так? І коли в нас буде йти різке засвоєння, воно може взагалі не пройти, тому що організм, він теж може контролювати процес засвоєння. І я б на вашому місці взагалі відмовився зараз без ніяких добавок. Всі мої клієнти, учасники клубу, я особисто, до речі, я маю інформацію, яку скажу в кінці цієї трансляції, яка вас може здивати, я ще нікому її не озвучую. Це знає лише моя дружина. Значить, всі учасники клубу, вони дуже рідко вживали БЦА. Ну, просто дуже рідко. Це в крайніх випадках, коли в них вже було, знаєте, як кажуть іспанці, ургенте-ургенте. Тобто, щось дуже термінове. Ось. І протеїну ми теж не вживаємо. Ми не вживаємо ні додаткових, ніяких препаратів. Тільки залежно від стан організму, можливо, якісь вітамінні препарати водорозчинні, та, тому що тренування все ж таки виділення поту приходить, і водорозчинні вітаміни втрачаються. Я думаю, що це основне. Тобто, на БЦА гарно підняли такі дві ж, люди, які не розбираються взагалі в засвоєнні, так? Ну, піднімати амінокислоту лізин, якщо ти з'їж яйце, там два яйця, ти отримаєш добову дозу лізину, навіть якщо ти на анаболічному процесі ти хочеш набрати м'язову масу, то навіщо тобі пити БЦА, вибач мене, дає три амінокислоти, лізин, валін, ізоліцин, і лізин, там, наприклад, якщо є розгалуження там 2-1-1, а є розгалуження 8-1-1, виробники продають вам, виходить яйця в 10 разів дорожче. Ну, приблизно так. Я не бачу змісту. Тобто, велика кількість зараз інформації, що це трішки такий розвід для тих, хто все ж таки хоче, щоб його розводили. Тому протеїнові вироби і тому подібні штуки я рекомендувати не можу. Який би це не був виробник, там не американський, німецький, нема змісту. У вас є все під рукою, все є в супермаркеті, ви самі можете творити свою смачну їжу. Головне, щоб ви їли смачно. Деякі учасники клубу мене питають. От вийшла нещодавно така учасниця, Анна, це іспанка, вона каже: «Ростик, я не розумію, а чому ви так мені говорили, щоб я їла смачно?» Я кажу: «Анна, будь ласка, зрозумійте правильно. Я хочу, щоб ви стали автономними, коли вийшли з клубу. Знаєте, я можу робити так, як більшість блогерів. Ну, типу, ви пішли до мене на марафон, скинули 2-3 кілограми, там більшість з них була водичка, ми всі поплескали, всі задоволені, а потім вас все повернулося в 60 разів більше. Бо ви не зрозуміли суть, як працюють гормони, як працює функціонування, як робити так, щоб це було безболісно». Знаєте, уявіть собі, що тече річка,
От вода тече така стрімка, така бурхлива така. Їй не треба допомагати текти. Ріка тече сама. Вона сама по собі протікає, їй не треба допомагати текти. Якщо ви будете мати ціль досягнути свою форму, ви маєте зробити це легко. Тому сьогоднішня трансляція називається «Як побачити свій прес без гвалтування сили волі, чемпіони?» Тому що, знаєте, деякі кажуть, все, я вже йду на дієту. Я вже йду на дієту. Ти запитаєш, який ти вже раз йдеш на дієту. У мене є друг, він каже, все, я вже йду на дієту. Каже. Я кажу, який ти раз? Ну, це не має значення. Ну, раз 20-й вже йде на дієту, і ніяк в нього не виходить. Знаєте, для людей щось харчування, дієта, от це все, ну, реально, це якесь лайно в голові. Треба його викинути. Ви маєте перейти на харчування, яке зберігатиме ваше здоров'я, яке буде робити ваш організм енергійнішим, позитивнішим, де ви будете відчувати себе наповненим. Та, вона не забере вас проблем в сім'ї там, чи проблем з грошима, але вона вас зробить енергійнішим, більш тікішим до цих проблем. Чемпіони, знаєте, деколи мені дзвонять, там кажуть, Ростик, в тебе є там, не знаю, 10 тисяч євро позичити. Я кажу, ні, в мене немає вдома, в мене вдома тільки проблеми, і треба вирішувати. Тобто, якось харчування, воно не вплине на певний стан, ситуацію. Вона може принести більше енергії, де в подальшому ця енергія повернеться до вас. Тобто, нещодавно дивився одну сироїдку, вона каже, знаєте, якщо ви через себе пропускаєте хорошу енергію, якщо ви стаєте транслятором хорошої енергії, будуть п'явки, які будуть її смоктати, але будуть люди, які будуть її впитувати і також ділитися. Тому, будь ласка, побачите свій прес без голоду. Якщо ви знаєте людину, яка потребує цього, направте на запис цієї трансляції, щоб вона трішки переосмислила, щоб вона трішки адаптувалась, тому що були учасники клубу, яких мені реально шкода. Справді, учасниця Юля, вона їла їжу, коли я дивився на її страви, тобто я показував учасникам клубу, які були зі мною поруч. Ця страва – це було знущання над собою. Уявіть собі, варена риба, яка розлазиться, і зверху був якийсь соус, чи кетчуп, чи ще щось. Типу, ну, навіть не кетчуп, я думаю, це був томат перемелений. Та з такою стравою, ну, не знаю, на похорони хіба що йти. Ну, я просто пам'ятаю, знаєте, от коли один раз я був на похоронах в нашої сусідки, і там був стіл накритий, ну, типу, проводили ми її. І той стіл, він реально був, ну, такий дуже смутний якийсь. Можливо, це було так нагнітаюче, знаєте, там, ситуація така, яка важка для людей, для всіх, похорони все ж таки. І стіл був теж такий важкий. Ну, тобто, все було якесь таке холодне, не хотілося його їсти. От деякі люди, вони якби в тому купаються, знаєте, в них, значить, всюди проблеми, і тут вони якби кажуть всім, кричать, от дивіться, як я їм, дивись, як я їм галімо, дивись, як я не можу собі приготувати, в мене немає часу на це. Але час на серіали, поїсти тортики, там ще якусь штучку, в них знаходиться, і потім відчувати депресію. Не знаю, чи це працює, чемпіони, тому що це ганяти по кругу. Це дуже кусюче питання. Скажіть, будь ласка, потикайте, будь ласка, сердечка. Потикайте, будь ласка, чи мене добре чути, чи немає збоїв десь в цьому, в мікрофоні. Мені це дуже цінно, щоб до вас доносити якісний, звучний контент з дикцією, з риторикою, з тому подібними якимись там штуками. Як мені сьогодні моя сестра сказала, журналістка. Знаєте, моя сестра журналістка, чемпіони в Польщі вчиться. Сьогодні мене брала інтерв'ю. Відчув себе крутим. Та, полайкайте, потискайте, будь ласка, сердечка. Потискайте, будь ласка. Та, чути, значить, все гаразд. Супер. Запитання номер два. Чому я не рекомендую побачити ваш прес без тренувань? Мені здає питання учасник. Це людина просто з чату. Чому без тренувань не варто худнути? Для людей ще досі, можливо, деяких людей це не зрозуміло. Для мене це якби сигнал. Якщо людина худнить без тренувань, я зразу буду впевнений, що її талія буде просідати дуже повільно. Чоловік, який має тестостерон, нормальний тестостерон, і в нього йде жировідкладення по тестостероновому типу, в нього формується такий досить такий клубок, ну, якби животик такий, та, масивний. По всьому тілу розпросюджується жир, як більшості учасників, у яких нормальний тестостерон. Чоловіки, в яких інстрогенчик трішки там, ну, вони півасік люблять, знаєте, як кажуть, півасік. Вони люблять випити собі горілочки, в них там етиловий спирт, можна сказати, кожних два дні гуляє по організму і печінка за ним бігає. Ці люди, вони мають такий животик, ну, як вагітненька. Типу, мужик, ну, не змогла. Ну, типу, десь так. Виходить такий живіт, дуже розпухлий. І деколи виростають ще сіськи в них. Ну, тобто, це чоловік по естрогенному типу.
якщо взяти тих двох людей, і вони не будуть тренуватися, чувак, у кого є нормальний тестостерон, він не буде так втрачати м'язову масу, як той чувак, у якого велика концентрація естрогену. В нього навіть можуть потім сіськи звисати, як в жінок. Уявіть собі, він може схуднути м'язами грудними і мати просто там концентрацію такої шкіри, яка буде виглядати не дуже естетично. Я не думаю, що чоловік, який хоче схуднути, він шукає момент стати таким, знаєте, жіночим. Навпаки, він каже, я вже краще буду тим жирним, чим мати ті сіськи, як в тої баби там, чи в моєї сусідки. Я думаю, десь такий варіант нікому не підходить. Тому кожному, хто хоче худнути і зберегти м'язовий корсет, в першу чергу потрібно робити тренування. Ви скажете, добре, Ростик, все, я пішов бігати. Я буду бігати зараз. Скільки буду бігати, що всім навіть не снилося. Помилка. Кардіо, анаеробні тренування – це дуже велика різниця. Покійний такий Солоянов, він провів статодинаміку в наш світ, чемпіони. Статодинаміка – це такий стиль тренінгу, де коротка амплітуда, швидке виконання до лактатного закислення. Ну, в більшості випадків це можна назвати анаеробним тренінгом, просто в певній специфіці виконання. Хто не знає, що таке аеробний тренінг, анаеробний тренінг, зараз вам це розповім. Анаеробний тренінг – це тренінг, коли ви працюєте з лактатним закисленням, коли ваш організм невигідно використовує глюкозу в вашому тілі. Допустимо, ви почали бігти. Ваш організм запускає процес, який називається гліколіз. Тобто ви використовуєте глюкозу з окисленням. В циклі Кребса, в кожній нашій клітині є такий цикл, де перетворюється ваша та молекула глюкози, це печенько, яке ви з'їли, це така крихітка маленька там, перетворюється в енергію, в хімічному форматі. Виходить, можна сказати, такий вибух. Є така одиниця. Уявіть собі, що ви в світі обмінюєтесь валютою. Та? Там, наприклад, в Європі це євро, в Україні в нас це гривня, одна з найстабільніших валют. От. Ну, вона стабільно або падає, стабільно або росте. І я не можу з цього приколу. Завжди з нього сміюсь, навіть коли хочу сказати серйозно. Уявіть собі, що оце АТФ, ця енергія, вона також є обміном в нашому організмі. І от уявіть собі, що ви можете піти в кантор, поміняти, наприклад, валюту по курсу НБУ, тобто офіційно, вигідно, а можете піти і поміняти там в якогось бариги, який потім вас кине. І ви втратите все. Ну, там лишиться вас трішки. От якраз в організмі теж є такі, дві такі системи, де він може використати цю енергію. От ви закинули одне печенько, іде два розгалуження. Коли ви тренуєтесь по типу кардіо, без закислення, тобто не переходите такий поріг, який називається анаеробний, коли вже не починає використовуватись кисень для того, щоб отримувати енергію, ви починаєте втрачати глюкозу спочатку, там приблизно з одного, з одної молекули глюкози ви утворюєте 32-33 молекули АТФ. Уявіть собі, що це дуже велика кількість енергії. Тобто, це в 10 разів вигідніше, чим ви просто би займалися анаеробним стилем тренінгу. Ви скажете, ну Ростик, тоді не потрібно нам бігати, то кардіо взагалі, кому воно всралось, так? Я так говорю, тобто, якщо ви не любите бігати, ви себе заставляєте бігати, не робіть цього. Якщо ж таки бігаєте, бігайте спринтерськими такими ривками, тобто бігайте так, щоб у вас було закислення, бігайте так, щоб ви відчували пропікання м'язів. Подивіться, як виглядають спринтери, подивіться, як виглядають марафонці. Дві різні особи. Не знаю, чому вони так виглядають, так? Але знаю точно, що їхній організм не дасть збрехати. Що вони роблять, наприклад, цей марафонець, а цей спринтер. Якщо ви подивитесь, це дві різні людини. Ти дивишся на них, це вроді качок якийсь на стероїдах, а це якийсь незрозумілий дрищ, який скоро вмре. Тобто дві різні людини. Тому я не знаю, чи ви хочете бути дрищом, який виглядає не дуже. Зробіть, будь ласка, добре. Робіть в порозі анаеробного стилю, анаеробного тренінгу. Як цей стиль виглядає? Тобто ви працюєте, і у вас починає йти лактатне закислення. Спочатку йде виснаження м'язу, потім починається такий тремор, тобто починає м'яз тремтіти, і потім починає йти печіння. Оцей процес печіння – це якраз виділення великої концентрації молочної кислоти. Це продукт, який наш організм з вами продукує кожного разу, коли ми тренуємось в анаеробному стилі, тому що немає кисню, не вистачає кисню для того, щоб створити енергію. Тобто організм пішов до бариг, як то кажуть, обмінювати енергію, і це робить невигідно, а може ще й потім втратити. Як він може і потім втратити? Ця молочна кислота, вона потім потрапляє в печінку, або є буфер, наприклад, в легенях, та? І приходить знову в енергію.
Але буває таке, що її дуже багато і йде швидка утилізація. Тобто виходить так, що ви спускаєте її в унітаз, і у вас потім починається процес ліполізу набагато швидше. І ви потім спите, ви ще отримуєте стрес нервової системи, ендокринної системи. І ви спите, і у вас спалюється жир. Чемпіони! Вау! Ось тому я не рекомендую тренуватися саме в аеробному режимі тим, хто хоче схуднути і не стати дрищом. Якось я питав про цукрозамінники. Чи це може бути принаймні перехідним етапом, якщо складно пити не на сладку каву чи цукор. Якщо ви прагнете щось солодкого, значить у вас з харчуванням щось не те. І реально щось не те. Або ви себе сильно обмежуєте. Я просто не знаю, як ви харчуєтесь. Тобто ви собі побудували якусь програму, ви по ній рухаєтесь. Це круто. Якщо ви відчуваєте потяг до чогось, значить є десь нехватка чогось. Те, що я говорив на початку відео, ви граєте своїми гормонами. Грати своїми гормонами – це недовго буде. Тобто ви не робите себе автономним. Ви схуднете на силі волі, а потім ви наберете не на силі волі. Ви собі дасте волю розслабитись. Тобто ваша воля, вона не має ресурсу, який би не закінчувався. Знаєте, уявіть собі на силі волі не ходити в туалет. Ну, не знаю, прорве, рано чи пізно, я не пробував, не знаю. Може, хтось пробував, поділіться досвідом, будь ласка, в чат. От. Тобто, зрозумійте таку штуку. Солодощі, якщо ви все-таки даєте собі солодощі, да? Ви можете їх їсти, вам ніхто їх не заборонить. Мене деколи питають, Ростик, ну дивись, добре, а можна їй їсти це? Я кажу, можна. Супер, можна. А чи вам це хочеться їсти? От, наприклад, якщо Микола Піха запитати зараз, якщо він ще дивиться нашу трансляцію, чому Миколі не хочеться їсти зараз ні бургерів, ні солодкого, йому хочеться пироги. Він любить пироги, в нього є страва, хобі. Одна іспанка сьогодні мені скинула фото з Щитміло. Ви знаєте, що там було? Там був рис. Там був зварений рис з якоюсь штукою зверху. Ну, вона сама індійка, вроді, живе тут. Вона клієнтка. Там вона платить дорого. Вона платить щомісячну плату, яку десь платять за 3-4 місяці українці. Але в неї є гроші. І вона все рівно не пішла на читміл закидуватися там в якихось дорогих ресторанах, в шаурма там, чи ще якісь шлакопродукти. Вона зварила собі рис. Вона каже, я так люблю цей рис, мені так подобається Ростик. Я кажу, вау, класно, супер, та без питань, скільки хочете. Тобто, якщо у вас немає якоїсь фаворитної страви, якщо ви залежні від цукру, значить ви граєте з гормонами. Я б на вашому місці цього не робив, Олег. Так, привіт всім, чемпіони. Ну що ж, давайте ще раз пройдемося по сердечках. Понатискайте, будь ласка, вам дуже просто це зробити. Для мене це буде фідбек, зворотній зв'язок, як мене чути, як мене розуміти, чи все гаразд. І пишіть ваші запитання. Сьогодні ще маємо хвилин 10, і потім я розкрию вам одну з тем, яку я ніколи ще не розкривав нікому в Інстаграмі. Це знає лише моя дружина і мій нотатник. Понатискайте, будь ласка, сердечка. Буду вам дуже вдячний. Знаєте, яка в мене ціль є? От в мене є така ціль, яку я вам не скажу. У мене є така ціль, про яку я не можу вам сказати. На жаль. Але одну штуку я вам точно скажу в кінці трансляції, це теж частково для мене було випробування. І ті учасники клубу, які цим цікавилися, до речі, Віктор, Андрій, Туз, якщо ви тут будете, ви реально зацініте цю тему. Добре, ще якісь ваші запитаннячки, давайте. Я ще зараз попробую згенерувати тут одне запитання. Доброго здоров'я, Владе. Доброго здоров'я всім. Мені так подобається, що на кінець-то в моєму інстаграмі почала йти адекватна, класна аудиторія, яка готова сприймати контент, яка абсорбовує. Знаєте, деякі, коли ми робили рекламу, приходили якісь діти, які мені писали там, ну, якусь таку просто інформацію. Я думаю, оу, нічого собі, ти далеко заїдеш, пацан. А зараз от я відчуваю, оце, знаєте, коли ти ділишся тою інформацією, яка в тебе наповнена, та, і ця людина, яка хоче цю інформацію отримати, вона притягується. Бог якось так створив енергетично. Так, зараз в мене знову вікно закриється, секунду. Нас, до речі, ще виднося. Так, відкрийся, будь ласка. Це денне світло, я не використовую жодної лампи. Блін, а чого воно не закривається? Секундочку. Опа! Якщо я роблю розгинання ніг в ногах печіння, але браслет показує легке тренування, тобто пульс не в аеробній навіть зоні, а ноги відмовляють.
Дивіться, що значить це говорить? Ви робите локальну вправу, так? Ноги, в принципі, залежно, як ви робите. Розгинання, у вас є машина спеціальна. Так? Чи де ви тренуєтесь? В спортзалі? Бо розгинання дуже важко робити так. Ну, хіба що в повітрі ви робите з вагою, без ваги. Якщо у вас є лактатне закислення, молочна кислота вас буде пекти. Що би ваше тіло не говорило, що б ваш пульсометр не говорив. Пульсометр замірює загальний тиск. Тобто, виходить так, що в тій зоні, от, наприклад, що таке взагалі м'яс? Та? М'яс – це, ми знаємо, що є поділення. Є білий, є червоний і є проміжний. Тобто, є три типи м'язевих волокон. Всі ми це знаємо. І от коли працює у вас червоне м'язеве волокно, це м'язеве волокно якраз те, що використовують марафонці для кардіоформату, та? Там, де велика кількість митохондрій. Митохондрія – це якраз оця, скажу так, ну давайте, клітинка, яка бере і перетворює з киснем цю енергію на АТФ, на аденозин-трифосфат. І ви тоді маєте цю енергію з киснем. Але коли ви тренуєтеся і задіюєте білі волокна під час анаеробного стилю, у вас може бути таке, що організм використовує два типи. Тобто, він використовує достатню кількість кисню для червоних і потім використовує для білих, але вже без кисню. Тобто, виходить так, що у вас є лактатне печіння, лактатне закислення, молочна кислота виділяється, печіння є, білі волокна, вони отримують свій стрес, але червоні волокна теж працюють. Тому, розумієте, в мене в клубі люди використовують приблизно 30 програм. 30 різних. Тобто, зараз учасник мені слав відео, наприклад, з стрійці, так? Ні, не пам'ятаю, стрійці, вроді, так. Один учасник, учасниця сьогодні надіслала мені тренування, оця якраз індійка, яка зробила читміл з рисом. Вона мені надіслала відео з простого стилю тренувань. Тобто, залежно, якому стилі ви тренуєте, залежно, яка у вас амплітуда, який час затримки, залежно, які цілі ви утримуєте. Тому що кожне тренування, воно вибудовує свою ціль. Якщо ви тренуєтесь просто, щоб тренуватись, там розводити ноги, чекаєте печіння, звісно, ваш мозок не буде активовувати максимальну кількість червоних волокон і білих волокон також. Щоб ви розуміли, м'язева маса бодібілдера – це білі волокна, білі. Зрозумійте це. Тобто не червоні, білі. Не це, наприклад, м'ясо, яке вирощують в скота, так, наприклад, чому червоне м'ясо ціниться в корови? Вона ходить, вона ж не ходить, не присідає постійно, туди-сюди станову не робить. Уявіть собі, що коровка, вона ходить, деколи стоїть. І в них максимальне нарощення проходить якраз от за допомогою ще стероїдних деяких препаратів, можливо, не знаю, не хочу говорити, виростає таке, знаєте, червоне класне місце. Як додаток, чи треба орієнтуватися на пульс, чи відчуття в м'язах? Ваш пульс – це може бути вісцеральний жир, наприклад, велика кількість людей, які мають холестерин завищений, вісцеральний жир, який давить на органи, вісцеральний жир, він знаходиться всередині в животі. Всі ми знаємо, всі ми там дивимося блогерів, всі нам говорять, вісцеральний жир – це зло, але, блядь, всі худають на кардіо. Ну, тобто, я не знаю, якого приколу, вибачте, я деколи можу матюкатися, до речі, забув попередити. Ваш вісцеральний жир, він буде сходити на фоні гормонів. Тобто вам треба зробити так, щоб ви спали і ваш жир спалювався. Наприклад, коли я не бачу, що учасниця худне в талії, але худне в вазі, це значить, працює погано її тренування. Я тоді автоматично різко його зміню. Харчування дуже рідко потрібно міняти. Тобто, якщо людина має вісцеральний жир, в неї високий тиск, в неї пульс, гіпертонія, вона відчуває слабкість, в неї головні болі, вона така вся, ой, я не можу, Боже, допоможи мені, тому що я їм всяке от таке нехороше, я не можу з того, ну, залежні люди, так? В них є дуже велике коливання пульсу. У нас тут просто вітер, і я бачу, що моє вікно сьогодні не буде закрите. Ай, секунду. Ось так, так буде краще. Тобто ваш пульс, він може говорити лише одне. Те, що ви живете, і те, що, наприклад, якщо у вас є високий холестерин, у вас є певна планка, через яку ви не можете проходити. Там 160 приблизно ударів. Тобто для кожного діла по-різному, не сприймайте на себе. Вісцеральний жир, він буде працювати проти вас. Як би ви не хотіли, вам треба його скидувати гормонами. Так, десь так. Супер. І скільки часу вже в мене трансляції? Так, чемпіони, ще є 5 хвилин. Буду вам відкривати секрети, секрети, секрети. Ще трішки, я відкрию вам один секретів. Понатискайте, будь ласка, сердечка, підтримайте, будь ласка, інформацію, підтримайте мій ментальний стан. Я завжди хочу ділитися з вами самим свіжим, самим соковитим.
Я, до речі, знаєте, по собі зрозумів, що я жадна людина на інформацію. Після того, як я пройшов сертифікацію ліцензування в Європі, я почав дуже так скептично відноситись до поділення цієї інформації. Я бачу, що багато людей були ще не готові до неї. Але зараз я відчуваю, що ця інформація абсорбовується. Я надіюсь, це не пов'язано з карантином, чемпіони. Я дякую кожному учаснику, який прийшов пліч-опліч зі мною за 3 роки. Це близько 300 учасників. Є учасники, які ще не надійшли своєї цілі. І ці учасники, вони знають, що вони йдуть, вони трансформовуються. Ви бачите сторіс, ви бачите, як люди це роблять. Вони це роблять без голоду. І якщо ви будете робити без голоду свій результат, дякую за сердечко, дякую, чемпіони, дякую. Ви будете відчувати, що ви стаєте автономними. Ви не будете худнути, потім жирніти, бо ви схуднули, ну так, типу, на салатиках, на якійсь капусті квашені. Ну, то, що я говорив, наша учасниця Юля, вона не витримала довго. Місяць часу ми з нею завершили. Тобто є учасники, з якими я не можу домовитись. Вони хочуть, щоб їх жаліли. І вони будуть їсти так, щоб їх жаліли. Коли ти дивишся на їхню страву, на їхнє лице, вона тобі ще пише, що в неї 3 дітей, вона хоче просто, щоб її пожаліли. З такими людьми співпраця не буде продуктивна. Мені важливо, та, вона мені заплатить, супер, слава Богу. Але найкраща оплата – це коли вона мені покаже фото до та після, свою класну трансформацію і ментальну силу, яка в неї виросла. Автономність, яку вона тепер знає, як підтримувати. Оце є сила. Сой брасілера, дігаме, ой. Оля, оля, бразілера. Но се кому естас, перо, муй бін, грація скеміра з мій трансляціон. Це, до речі, пише дівчинка, що з Бразилії прийшла на мою трансляцію, не знаю, кого вона прийшла сюди, ну нічого. Я харчуюсь з учасників, які вже досягли результату. Миколо, супер, ми з вами про це говорили. Учасники, які виходять з клубу сексуальних тіл, отримують програму своєї, як то кажуть, підтримки форми на все життя. Одне, що від них потребується, це мати основне. Активність. І про яку активність ви будете знати? Тобто у вас будуть програми забезпечені, ви маєте програми, тренування всі, які були раніше з вами. Так, в нас тут просто вітер, не знаю, чи стукає сильно, чи ні. І значить, ті програми ви собі зможете використовувати також. І друге, у вас будуть... Планова активність має бути в день. Мінімум 7 кілометрів. Тобто планово треба ходити. Я розумію, що зараз карантин, важко ходити. Але підтримка своєї форми – це спочатку треба навчитись смачно їсти. Дуже смачно їсти, Микола. Так, як ви робите. Деколи ви знаєте, я пишу вам, що потрібно додати якогось креативу в страви, але зараз в більшості випадків ви даєте дуже класні фотозвіти, мені дуже подобається. Як харчуються учасники, Микола. Супер. Ось так, дивіться, тепер ділюсь темою, яку я обіцяв. Приблизно десь 3,5 місяці, десь так, 3,5 місяці, я повністю перестав їсти м'ясо. Я не їм м'яса і їм лише рибку. Тобто, виходить так, лакто-вегетаріанець, натурашко. І вчора мені написав клієнт, каже, я би хотів мати таку форму, як ви, тільки я вегетаріанець. Я кажу, без питань, давай зробимо. Тобто, я розумію, що м'язевий корсет, він може втратитись, може не втратитись. Я ще тестую, за 3 місяці були певні коливання, але якщо зберігати тренування, якщо б не було цього сраного карантину, я думаю, б було якось покраще. Ось, за 3 місяці, в принципі, було досить таки поблажливо. Тобто, ми... З моїм організмом поки що діємо. Не знаю, як буде далі. Так що 3 місяці натурашко, без м'яса будь-якого. Тобто, лише рибка максимально. Тобто, стараюся вживати таку рибку, яка більш-менш вищого гатунку. Да? Вона не їсть там мусор. Наприклад, тунець, він там їсть рибку трошки більшу за іншу, та не їсть там сміття з дна чи ще якусь штуку. Ну, подивимося, наразі почуття такі, взагалі треба попробувати, взагалі, можливо, якось без рибки перейти на фрутиянство, як кажете. Ось, відчуття, деколи я в шоці, деколи я не в шоці. Ви знаєте, що ще з дитинства, приблизно десь 18 років, в мене цукор досить таки високий ранковий. І в мене це було як поштовхом спробувати зробити так, щоб відмовитись від м'яса. Подивитися, як організм буде реагувати. Тобто, наразі інші продукти, та, я ще вживаю, такі, як яйця, молоко я теж виключив. До речі, ні молока, інколи зрідка їм сир, пармезан, зверху на піцу вегетаріанську. Все, що я можу собі зробити, дозволити. Молоко і м'ясо натурашко не їсть. Ось, якщо ви вегетаріанець, або ви хочете здобути свою форму, як більшість учасників клубу сексуальних тіл, вони мріють здобути прес без голоду. Ви це зможете зробити на вегетаріанстві без молока, без різних вікуся, вікан.
Доброго здоров'я, привіт. Я вас не впізнав, на жаль. Вікуся, Віка. Ну, сподіваюся, я знаю вас. Чудово. Так що ви можете досягнути ваших результатів, можете підтримувати ваш прес. Деякі, знаєте, є хейтери, які приходять, мені щось там на сторінку кидають деколи. Вони ж не люблять самі себе. Я просто згадую собі, коли я там бачу якийсь класний пост, мені зразу хочеться ж таки, знаєте, написати, блін, я чувак, як так назбирав там мільйон переглядів за таку дурню? Ах, ти ж! І хотів написати, але ж реально він крутий, він спробував. Тому я думаю, що хейтери – це більшості люди, якщо вас будуть задовбувати хейтери, рідні, близькі вас не підтримують, пам'ятайте, вони ж себе захищають, свою територію комфорту. Тому що ви ж будете на них світити, знаєте, таким променем, ви будете давити на них. А люди ж не хочуть, щоб на них давили, вони хочуть бути в такій зоні комфорту. Ой, дякую вам. Всім прикольного, класного дня, точніше ночі, вибачте, в нас зараз вже тут починає темніти. Я вас всіх обнімаю, дякую. Потикайте, будь ласка, сердечка, або напишіть плюсики, будь ласка, в коментар. Дякую, скільки сердечок. Ви просто маєте дуже щирі серця, чемпіони. У вас дуже-дуже щирі серця. Дякую вам, дякую. Значить, вам сподобалось. Я буду знати, буду старатись максимально виходити в ефіри. Ви завжди можете писати ваші запитання, ви можете запитувати, ви можете висловлювати вашу думку. Ті запитання, які я зможу розкрити, я розкрию на трансляції. Ті, які не зможу відповісти, я також скажу, я не зможу відповісти. Будь ласка, тримайтеся. Обнімаю, люблю. Гарної ночі вам.